Таке повчання Ісуса Христа. Хто не любить ближнього свого, той не від мене. Отож, вітаючи вас на історичній землі з Баращини, бажаю вам і всій нашій нужденні, обкраденні, обдурені, але багатій духом Україні, щоб усюди, де ви буваєте, ваша присутність очищала душі усіх людей від ворожнечі, ненависті, заздрості, христопродавства і народжувала в душах людей вічне, загальнолюдське почуття любові до ближнього. Бо без цього не збудувати нам і не жити нам у вільній, незалежній Україні, освяченій вільною українською Христовою Церквою. Благополуччя вам, здоров'я і многоє літа на нашій українській землі. Христос воскрес! А доглядати доручив мені. Сьогодні вже розквітло їх багато. Такі розкішні, ніжні, запашні. Розкриваю врешті сніжнобілі і обережно струшую росу. У церкві буде служба у неділю. Туди я свої квіти понесу. Там до ікон піду, де Матір Божа. Складу ці квіти, а сама схилюсь і помолюся. Добрий Бог поможе, за все, що знаю, тихо помолюсь. Та й буде так, щоб дуже був мій тато, і не зітхала мама щохвилини. Даруй нам радість, щастя в нашу хату, звільни з неволі рідну Україну. Ми хочемо, щоб діти навчились любити, щоб чули вони Божий дзвін. Ми хочемо Бога. Ми хочемо Бога, у сонці надії, то Він. Благаємо за поле, благаємо за море, благаємо за села і міста. Ми просимо Бога, ми просимо Бога, без Нього не квітнуть жита. Боже, вислухай благання.
бажає. І єдність всіх народів, хай звучить наш гімн могучий. Сохрани нас, всемогучий! Таке свято для нас зробили, складаємо подяку і шану, що в нові літа кружили. Блаженніший і дорогий патріарх, главо Української греко-католицької церкви, Преосвященні владики, всечесніші отці, високоповажні пані і панове, дорогі брати і сестри во Христі. Сьогодні вся Збаращина вітає на своїй землі найдорожчих високих гостей. Вперше за 50 літ історії нищення храмів Господніх зашаяло сонце свободи. Ще кілька років тому, коли ворожа рука тоталітарної більшовицької системи бездушно плюндрувала усе святе на Україні і майже не було надії на своє виживання, велику віру на кращі переміни вселяли щонедільні і святкові богослуження, які ледь долітали до нас з далеких заморських країв. Ваші проповіді і проповіді ваших достойних попередників будили у нас сподівання, надавали сил, зликали віру у торжество добра. І ми молилися і благали Господа Бога нашого, аби змилосердився над нами і послав нам кращу долю. Господь Вседержитель задовольнив наші прохання, і ми зараз маємо змогу вільно сповідувати віру в Христову. А не злі сили, які ще існують, в нашій системі вносять роздор між конфесіями пророкують релігійну ворожнечу. Ваш привіт, блаженніший батько Української греко-католицької Христової Церкви, обнадіює нас, що ви своїми миротворчими стараннями об'єднаєте народ багатостраждальної України у єдиній соборній апостольській церкві, як це заповідав сам Ісус Христос. Прийміть цей святий хліб з рідної землі як символ нашої невмирущості і свободи. І благословіть нас на добрі діла во ім'я нашої неньки України. Священні владики, ми дуже раді вас вітати у стародавньому місті Збаражі і в нашій Свято-Воскресенській церкві, яка воскресла з руїн, тих руїн, де 28 років була закрита і запустіння тут було. Про вас, дорогий, блаженніший, наш главо Святої Української Греко-католицької церкви, парафіяни і ми, священники, лише чули, а сьогодні та радість видна в наших очах, той промінь в наших поглядах, що ми вас побачили, що ми виглянули. І ми раді вітаємо вас, серця повні любові і втіхи. Увійдіть, блаженніший владико, у наш храм, щоб вознести молитви, ту службу Божу, в якій де принесена та випрошена благодать Божа, яка би осяяла людські серця,
моїх дорогих парафіян, що прибули із навколишніх сіл, даємо першу греко-католицьку службу Божу. Вони прийшли, щоб звеличити нашу радість і вас щиросердечно привітати, щоб ті молитви і благодать Божа наповнила їх серця, наповнила любов'ю усіх до Бога і до ближнього, щоб той наш народ, який частково знаходиться раз і в недружелюбності, щоб вони чужі по крові, але з'єднані в любові до Ісуса Христа, Сина Божого, творили добрі діла, щиро молилися, украшали свої душі християнськими чеснотами і жили по заповідях святої української греко-католицької церкви. Ми вам, блаженніший владико, усі сповнені серцями, вітаємо, осанна, благословен гряди ім'я Господне, Христос воскрес!
Thank you.
Стало йому дощ,
наче я тут був багато років, бо я вже від 1933 року був разом з вашим земляком, владикою Іваном Кращом, на студіях у Богословській академії у Львові. Ми були на тому самому році і мешкали в тій самій кімнаті. В 1937 році, до світлої пам'яті, блаженніший митрополит Андрій Шевцівський вислав його на дальші студії до Риму, а мене до Інструкта в Австрії. Але 1942 року ми знову зустрілись у Римі, коли воєнні обставини змусили мене виїхати з Австрії. Тоді ще отець Іван студіював в Орієнтальному інституті, а я в Відрігу. В 1945 році кінчилася війна, але ми по два займалися допомогою нашим втікачам і полоненим, що наслідком війни опинили життями і помагали їм виїхати до різних країн нашого поселення. До Англії, Аргентини, Австралії, Бразилії, Америки і Канади. І так отець Іван Крашко виемігрував зі своїми людьми до Австралії, а я до Америки. В 1938 році отець доктор Іван Крашко став владикою Австралії, а я найкраще сотрудником аутиста владикою Америки. За часи студії ваш владика Іван любив розповідати про свій збараж і збаражчі. Я вже знав, що збаражі є дві церкви. Одна присвячена Воскресенню Господа нашого Ісуса Христа, хоч ця велика церква, де ми сьогодні відправляємо святу літургію. Владика Іван належав до церкви Успення Пречатої Богородиці, тобто до Малої церкви, яка нині належить до православних, яких тут раніше не було, але можете якось вияснитися поводом, з любов'ю і терпеливістю. Говорив мені ще про церкву Святого Михаїла, що є на Бабаринці. Часто згадував владика Іван про найдавнішу церкву в околиці 15-го і 17-го століття, про так званий монастир, про церкву Святого Онуфрія, про ту чудову околицю, про Чернеччину, про старі замки, про виноград, про залужжя. Казав, що на кращу околицю, як Чернеча, Чернеччина і виноград. Я міг би ще багато вам розповідати про ваші околиці, бо ваш владика часто нам розказував, але ви їх знаєте самі. А я вам тільки скажу, що маєте прегарний Божий план. Ви її відновили і тримаєте в порядку. І хочу висказати вам признання і подяку місцевому священикові і членам комітету, що вже два роки займаються відбудовання і відновою церкви і всіх, хто причинився і причиняється до відновлення церкви. Хай всемогутній і милосердний Господь Бог і Пресвята Богородиця винагородить по своїй щедрості всіх тих, хто причинився до відбудови і відновлення церкви. А тепер найважніші справи нашої святої віри, нашого щоденного життя, що мають випливати з нашої віри. Перш за все, заповідь Божа про правдиву любов ближнього. Коли хто каже, як читаємо у святому Євангелісті Івана, я люблю Бога, а ненавидить брата свого, той є брехуном. Бо як він може любити Бога, якого не бачить, і задля якого Бог, Ісус Христос, віддав своє життя на хресті, а може любити Бога, якого він не бачить. Хто любить Бога, той нехай
і брата свого, каже святий Євангеліст Іван. Ми всі є діти Божі, ми всі відмовляємо Отче наш, і ми всі називаємо Бога нашим батьком. Так що ми всі є діти Божі, а між собою ми всі брати і сестри. Тож треба поводитись, як в добрій родині поводяться рідні брати і сестри. Треба взаємно любитись і собі взаємно допомагати. Правда, тепер держава взяла на себе допомогу потребуючим. Однак в житті кожен має багато нагод допомогти потребуючим. Чи то порадити в сумнівах, чи сумного потішити, а деколи голодного нагодувати, подорожного їм прийняти, хворого відвідати. Поступайте так, і будете називатися справжніми дітьми Божими. Каже наша пословиця: без Бога ані до дороги. Значить, без молитви нічого не діє. Молитва є конечно потрібна для кожної людини. Вона єднає людину зі своїм Творцем, зі своїм Спасителем і зі Святим Духом. Молитвою чоловік прославляє Господа Бога за всі свої, за всі ласки, перепрошує за всі свої прогрішення і дякує йому за всі його добродійства. Треба молитись кожного дня, рано і ввечері. Перед ідою і поїдні треба молитись разом в родині, бо де молиться разом, каже наша пословиця, там приють у згоді і любові. Ісус Христос день перед своєю смертю лишив нам особливу, важну і богоугодну молитву, а це Божественна літургія, як називаємо в народі служба Божа. На тайній вечері Олін взяв хліб і сказав: «Прийміть, їжте, це є моє тіло, що до вас зламається на відпущення гріхів». А він так, взявши чашу з вином, сказав: «Вийдіть з неї всі, це є моя кров, що за вас і за многих проливається на відпущення гріхів». А після цього сказав: «Так робіть на мій спомін». І церква, яку основав Ісус Христос, послушна Твоєму основнику, завжди так робила. І ми так само робимо, беремо хліб і вино, і так само поступаємо по сьогодні. Та коли приступаємо до святого причастя, Христос нас запевняє, то тіло моє їсть, і кров мою п'є, то й живе життя вічним, і я воскрешу його в останній день. І я поручаю вам, дорогі браті і сестри, це велике таїнство, цю святу літургію, цю службу Божу можна зробити центром, посередком всіх наших молитв, а святе причастя посередком нашого духовного життя. Хай Отче не буде ні неділі, ні свят, щоб ми опустили літургію і приступаєте також до святого причастя, коли лише зможете. Але як каже святий апостол Павло, хай Отче кожної пробовує себе само, і тоді тільки їсть цей хліб і п'є причастя. Бо той, хто їсть і п'є, не розрізняючи Господнього тіла, суть собі їсть і п'є. Святе причастя є могутнім середником освячення нашої душі і тіла. Є могутнім середником, щоб поступати в чесноті любові ближнього і в чесноті надії та віри. Ісус Христос установив святе причастя не тільки для людей вибраних, але для всіх людей на зцілення їхньої душі і їхнього тіла. Чи це не є дивне, що ми зустрічаємось з вами у вашому гарнім і славним місті Збараж. Ще тому 2 роки, коли хтось нам сказав, що так буде, то в найкращому випадку ми відповіли, що це гарний жарт.
Більш виявив свою потугу словами, що розвіяв горбик у задумах їхніх сердець, як ми співаємо на кухні. Ми можемо нині подякувати Богові слова Пресвятої Богородиці. Величає душа моя Господа, і дух наш завіє у Божі. Спаси нас. Дякуємо Богові, що дав нам можливість молитися публично, що дав нашій церкві свободу, що дав нашому українському народу силу все перенести. А тепер молімось далі шеремо і покірно, і не переставаємо молитись за цілковите відродження нашої церкви і нашого народу. Знаю від вашого владики Івана Прашка, що свого часу сюди приїжджав нині депокійний отець Павло Коваль, наш старий товариш від студії Богословської академії. Він Бога, який відправляв службу Божу, хрестив, вінчав і кріпив вас Словом Божим. Знаю, що тут між вами був пан Володимир Пастушенко, також наш старий товариш, який відбув 30 літ засланий і каторжник. І як він казав, був під землею і на землі. Перед кількома днями він помер. Нехай Богом відпочиває. Нам треба молитись за його душу. В 1935 році в нас на Богословській академії у Львові було 17 студентів з Відбрасів. Було це гарне число. А скільки їх зараз? Чи не було б гарно, коли у наступному навчальному році, у вересні, було бодай 20 юнаків, що хочуть посвятитися на службу Богу і своєму українському народу. Звертаю до вас, українське молоде, так до юнаків, як і юначок. Вступайте на Богословські студії, вступайте до монастирів, Василіян, редемптористів, студентів, вступайте до Василіяна, до секретку Жерни, чи інші жіночі вчинні, що є там дуже потрібні, на вас чекають сотні тисяч вірних нашої Української Греко-католицької Церкви. Дуже тішуся, що з нами є Преосвященний владика Михайло Ставрига, мій помічник і один з наймолодших наших владиків, Володимира, 1956 році був висвячений потреби і був ще через 4 роки в укритті у підземній так званій церкві. І він не знав, що так скоро можна буде публічно відправляти богослужбу. Він як добрий священник і послушний монах-редемптор, покірно згодився взяти на себе цю велику відповідальність. Чесну і подякувати, а вас прошу слухати його учень і вкрати Богу. Бо кожна вода від Бога, і вона має обов'язок вас провадити, а ваш обов'язок є слухати їх у всьому. І тоді буде все щасливо проходити, так у вашому житті, у нашій церкві і загалом у всьому нашому народі. Амінь. Христос,
Господи, помилуй!
Thank you.
Христос воскресе!
преподавним отцям соцкотавши, цьому святичому і панашому чинові, всім отцям і вражі наші, і всім православним християнам, сотвори Господи, нові віка. Yeah.
то ті стіни такі чорні були після того запустіння. Але при Божій помочі ми його відновили і посвячували на свято пустеля Матінки Божої. Але радість одна за другою до нас приходила. Владика Пресвященний Михаїл 20 січня в неділю посвячував іконостас. А на Великодні свята радість нас Владика Іван Прашко з Австралії до нас завітали і залишили нам Великдень. Вони не мовби були предтечі тої радості сьогоднішньої, що блаженніший патріарх Святої Української Греко-католицької церкви завітали до нашої церкви соборні єпископів і сонму священників. І вас так багато парафіян прийшло з тих навколишніх парафій, де ви так мене поважали, що я перший відправив мав греко-католицької служби Божої, коли ви поверталися до віри Святої Католицької. Ви підтримали тут вами братством і самі прийшли, щоб розділити ту радість нашого храму, наших парафіян. Ми з блаженнішим владиком дуже вдячні за те, що ви доложили сил і здоров'я, щоб ви відвідати, щоб не погордити нашою святинею. Ми вам бажаємо у винограднику Христовому трудитися, не забувати за нашу Україну, наші храми, щоб вони всі повернулися до віри в батьків Святої Української Греко-католицької церкви. І хай Спаситель Ісус Христос, що тут тим храмом окреслені Його ми, нині порочисту справу маємо, і ми відслужили, і надалі, Господь і Мати Божа давала нам здоров'я, і за нас не забувайте священників, яких нас приймила в своє лоно Свята Українська Греко-католицька церква. Дайте нам своє первосвятительське благословення, будьте керманичем тої Святої Греко-католицької церкви, яку ще, може, і хвилі всіх сторін бурлять, щоб ви заспокоїли ті хвилі і спокій настав, щоб християни греко-католики спокійно могли молитися у своїх святинях католицьких, а вам, блаженніший владико, хай Господь подає здоров'я, радість служити на славу Святої Греко-католицької церкви, щоб його підногає і благає віка. Благословенством, освіти той навіть, як закликає вашого благословення.
дитині влучені повні віку. Але треба відновити одно Отче наш, Богороди Сидійного і слава Отцю. Отче наш, Єдине, на небесі, та святиться ім'я Твоє, та прийде царство Твоє, та буде воля Твоя, як на небесі, і на землі, і наш насущний дай нам днес, і остави нам довгий наш, як і ми оставаємо довгником наш, і не веди нас Твоє священне, но і збави нас по лукавого, амінь. Огороди Сидійного, радуйся, обрадуй нам Твоя Марія, Господь з Тобою, благословені на ти жена, і благословені Бог чрева Твоєго, як родила Єси Христа, Спаса і Збавителя душа наш. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков, амінь. Благословені на всемогутнього Бога Отця, і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас усіх і перебуває назавжди, амінь. Христос воскрес! Дівчатка, стійте на місці. Ширше ставте, ширше трошки, потисніть. Ну, ходьте. Спосить, спосить, хоч Слава! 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 Слава Україні! Слава!
Просто вкрай. Тереза так. Мало. Номер 3. Лише прийде Владика Прашка. Прошу, там може трохи розійдіться, бо ще будуть йти. Знову розійдемо? Та ні, треба розійдемо, бо ти вже там красно видавши. Це вам дали можливість. Ми б їхали сьогодні. Шановні, вам дали можливість. Мені погода все. Щасливий дорогу. Машина.